нас в Славянске сейчас царит мир, да, и очень плохо, что жители Славянска очень быстро забывают, что тут происходило, и охлаждает свой пыл, свои сердца относительно вот таких вот мероприятий. Знов не бачу, не чую. Матір, коли скінчиться клята війна, не повинна додому вертатися з охоронцем небесним труна. На колінах стоятиму, Господи, 10, 40, 125 днів. Більш нічого у тебе не прошу я. Поверни лиш солдата живим. Мы хотим нашим хлопцам, которые нас охраняют на комбикормовом, купить спальный мешок, так как им приходится стоять и днем, и ночью, в любую погоду. Сказали, что этот мешок им нужен. На спальный мешок, ребятам. Приближается холода. А сколько стоит этот мешок? Он стоит 1000 гривен. Україна! Боже, патріотичні спортивні тренування на Вілі Марії у 5 годину, понеділок, середа, п'ятниця. Хай приходять, тренуються. А навіщо? Навіщо? У майбутньому, щоб бути готові обороняти місто своє. У майбутньому. От, треба бути чоловіком, а не лежати на дивані і пити пиво, ото, як стримаюсь.